Jest, ale piękny. Так, мы снова на грибах, зашли в лес. Вот такой заход. Идем собирать грибы. Подъем до горы. Трошки долго я пришел. Вот первый белый. Вырываем его. Біля него еще один маленький. Еще один маленький. Ось такі три штучки, два маленькі, один великий. Йдемо далі, але не густо. Так, продовжуємо наше грибарство, йшли. І ось тут такий гарний, чудесний білячок, трохи поїджений, але білячок. Поки мало. Йдемо далі. Ось ще один білячок. Ось такий. Ну, трошки гнищить. До відерка. Йдемо далі. Шукаємо, дивимося. Пройшов я з 500 метрів до гори. Ні одного гриба. І тут приз. Подивіться, який. Це просто капець. Дуже гарний білий. О, дивіться, зі всіх сторін. Красота. Рвем. Ох, такий його красень. Подивіться. Дуже мощний. Ух, твердий. Гарнюня. Давайте на ту гарнюню відерку. Кажу, багато нема. Але гарні сюрпризи. Йдемо шукати далі. Так, йшов я. І ось ще один красунчик. Дивіться, який. Рвемо. Загортаємо. Ось такий теж красунчик. Йдемо далі, збираємо. Ось така в нас чудесна природа. Потрапили. Лежить такий в землі. Опа. Витягли ми його. Теж красень. Сьогоднішнє грибарство не на кількість, а на якість і красоту. І подивіться, то дійсно чудо. Подивіться. Ой, красота яка. Ясен прям. Подивіться, то ще. Рвем. Опля. Це є красота. Він твердий, як камінь.